Реєструється на пробне незалежне оцінювання учениця 11 класу юридичного ліцею Катерина Іщенко. Дівчина складатиме математику та історію України. Математика особисто для мене складна, а історія України, ну, хочеться переконатись, хочеться побачити свій результат, подивитись, де, які в мене є, може, недоліки, може, якісь пробоїни, на що звернути увагу. Важливо відчути цю атмосферу, пройти процедуру. Це цікаво, це корисно, і хоча в ліцеї у нас проводилась ділова гра в умовах наближених до ЗНО, але хочеться ще й пробне прийти. До пробного ЗНО готується і Артем Мацоп. Хлопець після закінчення ліцею планує вступати на факультет міжнародні відносини Харківського вишу. Для себе обрав українську мову та математику. Я переглядав знову своїх друзів, я вирішував деякі завдання, тобто підготовувався. Завдання різних рівнів, є такі, що я впевнений, є такі, що треба трохи подумати, але я вважаю, що достатньо можливо їх виконати. За словами директорки юридичного ліцею Оксани Борисовець, в основному учні обирають українську мову та літературу, математику та історію України. Пробне ЗНО – це буде перший крок до підготовки до основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання. Вони зможуть познайомитися з процедурою проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Звичайно, для себе ще раз повторять, які чітко треба документи. У нас є індивідуальні заняття додаткові, це після уроків. І ми проводили в першому семестрі ділову гру, яка називалася «Зовнішнє незалежне оцінювання». І навіть 10 класи, дивлячись на те, як учні грали, скажімо так, в цю гру, вони теж попросили, щоб у другому семестрі для них ми провели таку ділову гру. Щоб зареєструватися на пробне ЗНО, абітурієнт заходить на сайт Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти. Реєструється там, а кінцевим фактом є сплата за один або два тести. Ціна за один тест складає 300 гривень. В минулому році ми проводили лише одну сесію пробного зовнішнього незалежного оцінювання. В цьому році ми повертаємось знову до двох сесій пробного тестування. Це будуть останні дві суботи березня. Плануємо провести це все діло дві суботи, це 19 і 26 березня. В першу суботу це будуть тести з української мови літератури. І 26-го, в другу суботу тести з усіх інших предметів, з якими учасники бажають ознайомитися. Як розповів директор Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти Максим Карпенко, участь у пробному ЗНО можуть брати не тільки 11-класники. 10-класники можуть спробувати свої сили потренуватись, подивитись, що їх очікує на наступний рік. Тому ми до цього процесу запрошуємо максимально широку аудиторію, для того, щоб всі, хто планує складати основну сесію, всі, хто планує вступати до вищих навчальних закладів, спробували свої сили, перевірили свої сили. Реєстрація на пробне ЗНО триватиме до 22 січня. Після затверджуватимуть пункти складання тесту. Кожному абітурієнту прийде повідомлення до особистого кабінету за 3 тижні до дня проведення незалежного оцінювання. Запрошення і перепустку абітурієнту потрібно роздрукувати з особистого кабінету. Потім з документами, що засвідчує особу, із запрошенням та перепусткою прийти до пункту складання ЗНО. Станом на 10 січня в Миколаївській області на пробний тест зареєстровано 370 абітурієнтів. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.